Це стилізація під костюм 19 століття, тобто жилет, сорочка, шийна хустинка. Сергій Порочанський готовий до участі у старовинному балі. До Полтави він приїхав із Харкова, де близько року відвідує студію історичного танцю. Це спосіб заглянути у світ минулого, дуже сильно ідеалізованих, галантних кавалерів, прекрасних дам, вишуканих манер. Тому це, звичайно, притягує увагу. Перед початком балу все як кілька століть тому. В руках у запрошених спеціальні картки із програмою вечора. У них дами і кавалери вписують ім'я того, з ким хотіли б танцювати вальс чи контрданс. У Полтаві відкриває старовинний бал «Полонез». За тематику балу організатори взяли біло-зелені кольори, відтак костюми учасників у цих тонах. Тематика бала була прив'язана до цвіту, а не до епохи, тому плаття різні. Є і під 19 век, є і під стилістики прерафаеліта в костюми, є там, вроді, у кого-то була під початок 20-го, але я не впевнена. Історичні танці – це в цілому реконструкція бальної культури, кажуть гості вечора. Серед хореографічних композицій, зізнаються, важко обрати найулюбленішу. Как по мне, сравнивать вот танцы, это ну как теплое с мягким. Они все разные по стилистике. Тут сложно сказать, какой у тебя любимый. Каждый имеет какую-то особенность. И в каждом танце есть своя прелесть. Где-то интересная схема, где-то интересная техника, где-то интересно вот взаимодействие с партнером. Исторические танцы, они парные. Где-то интересная музыка. У Полтаві такий старовинний бал відбувся вперше.